Ворога треба знати в обличчя. Напевно, так вирішили в Кремлі. І просто у центрі Москви на вітринах книжкового магазину повісили білборд. Ось зараз ми покажемо вам фото. Дивіться. П'ята колона «Чужие среди нас». На ньому відомі політики та зірки, ті, хто підтримав Україну. І плакат підписано так, як я щойно прочитала. «П'ята колона «Чужі серед нас». О, цікаві справи з рекламними щитами і в Україні. А чому нині, напередодні виборів, попит на такі масивні рекламні площі несподівано упав? Наша уважна Катя Павлюченко поцікавилась. Великі підвохи, як правило, починаються з маленьких деталей. На перший погляд, це просто порожній білборд, на якому немає нічого, навіть найменшого натяку, що президентські вибори в Україні у небезпеці. За півтори місяці до виборів президента український інформаційний простір зазвичай окуповує політична реклама. Не залишається жодного вільного борду. Будь-який представник потужної політичної сили вважає нижче свого достоїнства розміщення менше, ніж на 5-7 тисячах космосів в певному регіоні. 5 мільйонів гривень, так? Це я по мінімуму. Вважаю, що так. Ну, я думаю, що вся країна пам'ятає, як вразила недолуга реклама Королівської на кожному стовпі з її мрією. У мене є мрія. Але на це все мені потрібні гроші. Тільки гроші вперед. Тож, що сьогодні не так? Вибори президента 25 травня. Вже пішов квітень, а вздовж доріг масово простоюють порожні борди. Щоб заманити клієнтів, креативні рекламники практично на виворіт вивертаються. Не просто пишуть номер телефону, як у старі добрі часи. Вигадують кольорову рекламу для власної рекламної площі. Скільки коштує оренда оцієї рекламної площі? Мінімальний тариф по місту Києву сягає 1000-1200 гривень. Тож, якщо маєш 20 бордів і здаєш їх в оренду, запросто можна заробити близько 20 тисяч гривень. Особливо на виборах. Точніше, можна було заробити. Сьогодні попит практично нульовий. На даний момент всі працівники сфери реклами трохи здивовані. Жоден з кандидатів не розпочав активну кампанію і не розміщується на бордах. Поодинокими заповненими бордами вітають коханих днем народження та іншими важливими подіями. Ось так закликають не купувати російські товари. Так мило жартують. Ну а ця яскрава абревіатура, що з'явилась на трасі під Києвом, за словами креативних авторів, які воліють залишатись інкогніто, насправді розшифровується. Повітряний тепловий насос принципово нові характеристики. Перепало на бордах і російським артистам. Тим, що підтримали анексію Криму. Для Валерії, Кобзона, Охлобистіна, Безрукова, Боярського та їхніх семи колег під Києвом організували справжню дошку сорому. На жаль, ми не маємо можливості в межах борду 3x6 метрів розмістити всіх підписантів. Список він набагато більший. Як цей борд може вплинути на Україну чи на ситуацію, яка склалась? Я можу лише сподіватися, що цей борд викличе резонанс. За борд із популярними російськими артистами Володимир заплатив з власної кишені. Відносно недорого. Роздруківка коштувала 300 гривень і поклейка 500 гривень. Бюджет складає 800 гривень. До речі, я з'ясувала, що деякі власники рекламної площі готові розміщувати такі меседжі абсолютно безкоштовно. Раніше таку прерогативу мала виключно соціальна реклама. Ми класифікуємо цю рекламу не як соціальну, як нашу боротьбу. Тобто борди готові давати безкоштовно, так? Безумовно. Взагалі, сьогодні на рекламних щитах можна писати абсолютно усе, окрім нецензурної лексики. Але, на мою думку, перемогти ситуацію, що нині склалась в країні, можна лише патріотизмом та добром. Ну і, звісно, виборами. Повернімося до виборів президента і головного питання – де політична реклама? Я би 100% гарантії на то, що 25 мая, затем во втором туре, через дві неділі, состояться президентські вибори, не давав би. Я і не планую робити рекламу, і, власне, я взагалі проти політичної реклами, тому що політична реклама приводить до зламу свідомості. Зараз, звісно, не до масштабної реклами. Країна в небезпеці, військова агресія. Я вважаю, що це є абсолютно безглуздо тратити десятки мільйонів доларів на рекламу. Гламур не в моді. Гламур був би убійственен для любого кандидата, а в моді жесть, в моді суровий стиль. А это значит, что никакой политической рекламы, никакого гламура, никаких билбордов. Лучше эти деньги, сказал бы любой избиратель, потратить на армию. Вот мы и
розкосили кандидатів у президенти. Виявляється, вони пильно стежать за модними тенденціями, згідно яких піарити себе мувітон. Взагалі, раз ви всі охочі стати президентом, брали приклад з мене. Розмальовуйте борди власноруч. По-перше, це економія, по-друге, креативно і головне, це так мило.